Доброго дня, подписчики, гості канала. Сьогодні 22.09.2020. Молотимо кукурудзу карві. МК-3131. Так, попередник соняшник, потім кукурудза і знову кукурудза. Оранка, боронування, культивація, посів. Прополка міжрядна, мотига і внесення касу по 120 літрів, приблизно 20-й кас у мене вийшовся, робив я його сам і, можливо, не в ту фазу, що треба, я його вносив. Якось так. Зараз влага з ворота сиріші, влага 16 і основна площа 12,6. Це, друзі, хотів вам показати, ось у мене є участок такий на полі, що ще листя зеленкувати. Ну, видно, тут або ж хата була, або ще щось, що хороша земля, скажімо так. Дивіться, друзі, які качани. Це просто фантастика. От на цей рік, це, ось дивіться, скільки від краю. Ось дивіться, кажен. Помилка по цьому полі, та й взагалі по кукурудзі, що густо посіяв. Сіяв 68 тисяч, а потрібно було сіяти приблизно 1062-60. І був би прекрасний результат. А ось які качани, там де, скажімо так, трохи гірший агрофон. Ну, отака вона. Не без того, є і отакі ось. Ну, оце явно, що це не догон. Так, так, ось. Пізніше зійшла, бачите? Не хватило катастрофічно вологи. Були в нас хороші весняні опади. І в липні був один дощ такий, що випало 9 мм. Більш дощу не було жодного. Ну, бачите, оце зразу, це не догон. Причина отакого. А основний качан і отакий є, самий різний. Причина густо, густо. Якби в натурі вийшло приблизно 50 тисяч живих, це був би класний результат. Ну, поки що, по перших підрахунках дає 70+. Считаю бункерами. Повен бункер 5200. Ото полетіло. Подрібнює, друзі, скажімо так, хреновенько, тому що треба міняти ножі. Завтра прийдуть ножі, поміняю. А молотю, тому що все одно пройдусь тут мульчувачем, та й усе. Загубили також одного метелика, той, що подрібнює. Рядок іде нетронутий, ось бачите. Взагалі, друзі, сорт просто суперовий. Проблема була в моєму случаї, що пожадничав. Пожадничав, що велику кількість посадив. Я ж кажу, якби тут було менше тисяч, було б взагалі все прекрасно. Дивіться. І тим більше ось який качан. Врожайність напишу у коментарях, закріплю зверху. Отам дивлюся колегу також із Херсона, вроді. Чи Хмельницька. Хмельницька. Також, що була карві, вона йому по якихось причинах не сподобалась. Ну, як на мій погляд... А, в нього ж, правда, капельний полив. Як на мій погляд, то
без каплі. Це непоганий результат. Тим більше оцей горб, оце тут глина. В плані вологи я вирішив, що воно просто змішається та і все. Ось зараз, друзі, підемо зараз на горб, щоб не сказали, що показав, де саме лучше. Не без того, є багато і таких, скажімо так, не налитих, не зовсім. Ось, дивіться, ось, пожалуйста, є такі пацани. Не без того. Ще причина в тому, що, це я так вважаю, що тут глина і слабий агрофом. Ніхто тут землі дуже не кормив, скажімо так. Цей год будемо кормити. Буду по 200 кілограм лійкою розкидати перед оранкою. Ось, бачите, ну це проблема, я ж кажу, волога в першу чергу, нестача. Отакі діла. Ось, бачите, ріденька. Бачите, тільки рідше трохи і нормальний качан. Я думаю, що, так сказати, для нашої області з зарідженими посівами на 70 можна виходити легко, якщо все грамотно продумати. Оце такі діла, друзі. Вроді все розказав. А, вносили ми сюди аналог Прими, Десулам і Мілафорт. Ну, шаблеватості, ото тільки на зворотах велика, щоб було. От, бачите, 18-20 рядів у качаної. Хоч він і отакий, а все одно 20 рядів. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. 20, друзі. Висновок, що тільки хужа земля трошки. І вели, ну, загущеність, і зразу й маємо. Плюс, чи точніше мінус, ще, що є нерівномірні всходи. На наступний рік в мене буде інша стратегія в плані весняного обробітку. Скажімо так, бачите, от, ну, тут, в принципі, ще нічого, нічого, нормально. Нормально, нормально. Ну, отак як ідеш, дивишся, недогони є. Всі тільки недогон, зразу клац і нема качана. Бачите? А, це я цей вже, мабуть, показував. Так що, в принципі, я вважаю, що даний сорт здав екзамен на відмінну п'ятірку. Ніхто ж не винуватий, що влаги не хватило йому. Вон, бачите, навіть ще чубчик зеленкуватий трохи. Ну, тут, можливо, і 16-та буде влага. Це вам так, без перебільшення. О. Так, все, друзі, всім пока. Жнива продовжуються. Всі пока.